Зношеність інженерного господарства, доріг, закладів освіти і нестача державної підтримки стало основним приводом утворення Іршавської ОТГ, до складу якої увійшли місто Іршава, село Лоза та село Собатин. Ну, порахували, що в зв'язку з тим, от, особливо скачок долара, доходів нема, таких різкого росту не було. Значить, і щоб покрити ту дорожничу і покрити оцю прогалину у податках, треба шукати додаткові надходження. Як їх знайти? Тільки ОТГ. Ну, з тих варіантів, що були, тільки ОТГ. Спочатку планували об'єднатися з селом Ільницею і селом Бродом, але в процесі переговорів не дійшли згоди. Ну, в процесі переговорів, в тому числі і з Бродом, і з Ільницею, нам не вдалося це зробити. Депутати відмовилися, вони щось там рахували, що їм це не вигідно. Я не знаю, які критерії були, але вийшло так, що пішла Лоза, Собатино і ми. Діяльність громади розпочалася зі створення фінансового плану і пошуку шляхів збільшення надходжень власного бюджету. Перш ніж щось зробити, треба мати за що зробити. Тобто накопичити якісь кошти. Або зробити так, щоб в тебе була нормальна дохідна база. Тому ми почали із того, що почали облік, усе дивилися, які податки можна залучити в місто, хто платить, хто працює, хто не працює, що треба допомогти. Провели роботу, певно, з основним колом. Економічне питання, що потребувало вирішення, був малий бізнес без офіційного оформлення і, відповідно, без оподаткування. Конкретно мається на увазі торгівля промисловими і продовольчими товарами, виробленими на заводах і фабриках. Ми зрозуміли, що ми не витягнемо, якщо ми ці резерви не залучимо, то нічого в нас не вийде, ми мусимо їх. Ходили, переконували по 4 рік, декого були по 15 раз. Ну, потім почали залучати податкову. Першими кроками у інфраструктурі було, здавалося б, найбанальніше – ремонт шкільних вбиралень. Зібралися, склали певну піраміду, подивилися, що наверху піраміди, що у основанні, і почали робити із самого першого, що треба робити для того, щоб був фундамент. Будете сміятися, але почали ми збирали, чесно. Почали збирати, це смішно, напевно, хтось би казав, чого, та вулиці, там ями. Ну, коли ми пішли в першу школу, ну, це ужас. Далі, знову ж таки, піклуючись про підростаюче покоління, продовжили ремонт навчальних закладів. Щодо закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів у селі Лоза, то тут був проведений локальний ремонт покрівлі, закуплено нові люстри, дошки. А в раніше аварійній школі номер 1 в Іршаві капітальний ремонт обійшовся у більше ніж 600 тисяч гривень. За цей навчальний рік ми вже зробили надзвичайно багато, тому що було зроблено перестінки у всій школі, змінено двері картоново-дерев'яні на пластикові і зроблено майже у всіх приміщеннях класних відповідні ремонти з допомогою батьків. Також поміняли ми вже 10 вікон, двоє дверей величезних на спортзалі і зроблено вбиральні. За словами директорки навчального закладу, до осінньо-зимового періоду школа готова. Школа готова, тому що під час літніх канікул ми, на жаль, не відпочивали, займалися саме цим питанням і було зроблено промивку системи. Замінено труби, десь замінено радіатори і сподіваємося, що взимку в нас буде тепло і затишно. Також за період функціонування громади було відремонтовано чимало комунальних доріг та доріг обласного значення. Ну а ремонт автошляхів не обмежується лише асфальтуванням. Це і прокладання тротуарів, ДНД велосипедних доріжок, формування інженерних мереж. Основна трудність нам при ремонті вулиць від, допустимо, сільських ОТГ – це те, що ми, хоча місто мале, районне підпорядкування, але місто. Тобто дорогу зробити, це не просто ти зробив проєкт на дорогу, і є мільйон там на дорогу, і тебе тисяча мільйон обійшов. Нічого подібного так не буде, бо люди просять каналізацію, люди просять водопровод, і ти мусиш прокласти інженерні мережі. Щодо медичної сфери, то у підпорядкування ОТГ перейшли лише амбулаторії, у яких вже був проведений поточний ремонт. По медичній сфері ОТГ передали тільки перший рівень. Це амбулаторії. Значить, ми відповідаємо за нього і, образно говоря, фінансуємо його. Оскільки в районі створено комунальне підприємство, яке об'єднало всі амбулаторії, то ми не забрали медицину, ми просто всі кошти, що нам дає держава, ми передаємо у те комунальне підприємство. І воно обслуговує на місці. Но я відповідаю тільки за амбулаторію, за первинну ланку. На сьогоднішній день основними наповнювачами бюджету громади є підприємство основного кола. Робити з основним колом підприємств, дуже велика робота пророблена. Ми їх збирали декілька разів, питали, що їм треба, от які, як ви бачите вихід з положення, що би ви нам підказали, от де нам треба.
Було багато підказок. Ну, ми так скажемо, посередковано робили їм рекламу, тобто висвітлювали на сайтах робоча сила. От оце питання номер один. Не останнє місце у діяльності громади займає і розвиток туризму. Будуються готельно-ресторанні комплекси, у Єршаві є діючий музей. Також своїми силами зводяться бюджетні невеличкі, але дуже цікаві родзинки міста. Що таке ЛСЕКО? Ну, прийшла така думка, от що як зробити дешево і щоб воно гарно було. От прийшла десь, я не кажу, що це наша ідея, ми її просто перетворили, ми її доповнили. От лавочку зробили, виковали, давайте зробимо для закоханих, зустрілися закохані, місто знайомства. Зробимо місто, де вони будуть сидіти під луною, да? І зробимо вже фінальну частину. Підтримку у розвитку ОТГ і вирішенні ряду організаційних питань громаді надає народний депутат України Валерій Лунченко. Ну і, звичайно, я хочу сказати, що дуже велику допомогу нам надав Валерій Валерійович Лунченко от по цим організаційним питанням. Я дуже дякую Валерію Валерійовичу за те, що він от скоординував ці зусилля і мобілізував кошти і їхні, і наші, і от зараз іде робота. Варто додати, що найближчим часом Іршавська ОТГ буде розширюватися згідно перспективного плану формування територій громад Закарпатської області.